Друзі та колеги, традиційно напередодні новорічних свят хотілося б підвести підсумки прийдешнього року. Цей рік був для нас надважким. Не втомлююсь повторювати те, що ми його пройшли гідно, незважаючи на всі випробування, які нам довелось пережити за цей рік. І хотілося б підвести підсумки тих справ і тих добрих починань, які ми розпочали в цьому році. Цьогоріч ми продовжили роботу по зміцненню матеріально-технічної бази, зокрема й навчально-тренувального відділу. Це дасть змогу ще більше навчити медичних та немедичних працівників, що в свою чергу дасть змогу набагато покращити надання допомоги як медичними, так і немедичними працівниками. У 2021 році зроблено багато капітальних та поточних ремонтів приміщень, в яких ми знаходимося. Це як наші приміщення, так і орендовані. Багато де були замінені вікна на склопакети, замінені дахи, зроблені накриття під автомобілі і так далі. Я впевнений, що в 2022 році ми продовжимо роботу в цьому напрямку. У 2021 році всі відділи центру працювали злагоджено та для того, щоб забезпечити роботу виїзних бригад. Кожен місяць, незважаючи на різність нормативно-правових документів, бухгалтера, економісти інколи до ночі, до середночі намагались робити все, щоб ви вчасно отримали як заробітну плату, так і премію. Можу сказати, що за 2021 рік в установі кожен місяць виплачувались преміальні. Це велика заслуга, в тому числі і наших економістів та бухгалтерів. В цьому році ми значно зміцнили матеріально-технічну базу установок. Ми закупили дефібрилятори, ми закупили апарати штучної вентиляції легень, ми закупили апарати для штучного масажу серця, які є самими новітніми, і наш центр один із небагатьох, поки що, де вони присутні. Ми закупили нові сумки, з якими ви будете ходити на виклики, сумки під кисень. Ми закупили електрокардіографи, і вперше за все існування центру нами було закуплено повні комплекти одягу як для медичного персоналу, так і для водіїв. За 2021 рік в установі значно оновлений автомобільний парк. Можу сказати одне, що за все існування центру це саме велике оновлення автомобілів. Ми отримали 66 нових автомобілів завдяки коштам НСЗУ та Міністерства охорони здоров'я. Ви знаєте, за цей рік на Черкащині поставлений, так як і по всій Україні, поставлений рекорд по кількості дзвінків на телефон 103 і по кількості викликів. Центральна диспетчерська впоралася з цими викликами. І ми знаємо, впевнені, що і в наступні часи, в наступному році, незважаючи на те, що вона потребує дещо розширення, ми зможемо впоратися з любими викликами, які будуть в наступному році. Як ми прожили цей рік? Цей рік був надскладним. У нас було дуже багато випробувань. Максимальна кількість викликів за добу. Максимальна кількість звернень. І спільними зусиллями всіх служб центру ми вистояли і зберегли максимальну кількість життів та здоров'я наших пацієнтів. Дякую всім за те, що в цьому році ви проявили максимальну увагу, максимальне терпіння і максимум своїх знань для того, щоб як можна більше людей залишились живими та здоровими. Все те, що ви тільки що побачили, і ще значну частину того, що ми не встигли вам показати, ми придбали або за свої кошти, або за кошти державного бюджету. І за це хотілося б подякувати Міністерству охорони здоров'я, НСЗУ. Ви дійсно зробили великий крок для екстренки, для того, щоб вона, для екстренки не тільки Черкащини, а й всієї України, для того, щоб вона зміцнила свою матеріально-технічну базу і могла дійсно на високому рівні надавати свої послуги. Також хотілося б подякувати Черкаській обласній державній адміністрації і голові Олександру Олександровичу Скічку. Хотілося б подякувати Черкаській обласній раді і голові Підгорному Анатолію Вікторовичу, всім депутатам за те, що ви постійно на зв'язку, за те, що ви постійно знаєте проблеми швидкої допомоги Черкащини. І по першому ж нашому проханню ви йдете на зустріч і допомагаєте всім, чим можу. Я хочу подякувати вам як від себе, так і від всього трудового колективу. Окремо хотілося б подякувати журналістам та тим каналам, які під час пандемії постійно підтримують медичних працівників. І від імені всіх працівників центру сказати вам дякую. Друзі та колеги, щиро дякую вам за ту потужну роботу, яку ви зробили у 2021 році. За врятовані життя та здоров'я, за командну роботу, за спільно прийняті рішення, за відповідальність, яку ми спільно несли, за наших пацієнтів, за наше майно, за все те, що нас оточує.
Хотілося б побажати вам у 22-му році перше здоров'я вам та вашим родинам, мирне небо над головою, поменше непрофільних викликів, побільше вдячних пацієнтів, і щоб у вас в цьому році і в нас спільно все вдалося, щоб ми змогли розвивати нашу галузь надалі з такими ж темпами, який був в 21-му році. Ще раз щиро дякую всім, з Новим роком, з Різдвом Христовим, здоров'я вам!